Вітаємо з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Про головне на цю годину – далі. У Дніпропетровській ОВА приймають документи на матеріальну допомогу від родин, які втратили рідних через російську агресію. Сім'ї можуть отримати 300 тисяч гривень. В обласному бюджеті на 2023 рік на ці виплати передбачили 70 мільйонів гривень. Щоб оформити допомогу, необхідно написати заяву та додати до неї пакет паперів. Зокрема, потрібні копія паспорта, ідентифікаційний податковий номер, документ, що підтверджує родинні зв'язки із загиблим, свідоцтво про смерть людини і довідка про її причини. Крім того, необхідна інформація про банківський рахунок заявника у державному банку. Все це слід передати до обласної військової адміністрації. Деталі можна дізнатися в обласному департаменті соціального захисту населення. Жителів Дніпропетровщини закликають добровільно здати зброю, яку вони отримали на початку повномасштабного вторгнення. Дедлайн – 15 березня. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, торік, коли РФ напала на Україну, цивільним видали зброю для захисту родин та домівок. Коли ситуація в нашому регіоні стабілізувалася, частина людей її повернула, решта залишила на руках. Очільник ОВА наголосив, правоохоронці мають списки громадян, які їх отримували. Тож краще не чекати візиту поліції, а повернути все у встановленому порядку. Від 15 років до довічного ув'язнення. У Дніпрі судитимуть агентку ФСБ, яка коригувала вогонь та здавала розробки стратегічного оборонного підприємства. Про це повідомляє обласна прокуратура. Обвинувальний акт вже передали до суду. Стаття «Державна зрада» вчинена в умовах воєнного стану. За даними слідства, у червні 2022 року проросійська налаштована жінка, яка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі, надала згоду на співпрацю з росіянами. Жінка мала доступ до інформації про оборонні замовлення та передавала її представнику країни-агресорки через Телеграм. Крім того, зрадниця передавала інформацію про місця розташування українських військових та стратегічних об'єктів у Дніпрі. І дані про наслідки ракетних ударів по Дніпру. Під час обшуків за місцем проживання в агентки вилучили докази протиправної діяльності. Наразі фігурантка під вартою. Рятували з вогню жінку і трьох дітей. Повідомлення про пожежу у Павлограді до служби порятунку надійшло о 3:00. Займання виникло на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. На балконі другого поверху, рятуючись від гідкого диму, на вогнеборців чекала родина. ДСНСники підставили драбину і допомогли малечі та їхній мамі спуститись. Жінку та хлопчиків направили до лікарні. Полум'я повністю приборкали за 40 хвилин. Вогонь, який знищив домашнє майно, в кімнаті будинку гасили 13 рятувальників. Водночас 6 березня на території області на пожежах загинули 4 людей. Спершу рятувальники знайшли чоловіка, загасивши полум'я в житловому будинку в Самарському районі Дніпра. Потім ДСНСники виявили тіло у приватній оселі Новомосковська, приборкавши там займання. Загинув на пожежі у власному домі і 50-річний чоловік у селі Богданівка Павлоградського району. Коли до нього дісталися рятувальники, допомогти йому було неможливо, а під ним тліли речі. Ще одну жертву Червоного півня знайшли ввечері вівторка у Соборному районі Дніпра. Коли пожежні прибули на місце, вони побачили дим в одноповерховому будинку. Загоряння ліквідували 9 надзвичайників та 2 пожежні автівки. Потрапивши всередину помешкання, вони знайшли обгоріле тіло загиблого чоловіка. Допомагають фронту і продовжують вчити дітей. До сучасних реалій пристосувався колектив Криворізької спеціальної школи для дітей з порушеннями слуху та тяжкими порушеннями мовлення сузір'я. Уроки проходять онлайн, але це не заважає опановувати шкільну програму. У першій половині дня у школярів математика, історія, жестова мова, фізкультура. По обіді діти займаються творчістю, а дорослі – волонтерять. Роблять для ЗСУ окопні свічки, пічки та грілки. Причому мають власні ноу-хау, якими готові поділитися. Славко, який в нас зараз урок? Який зараз урок?
Урок онлайн, але атмосфера, як і на звичайному. Діти відволікаються і не завжди слухають вчительку. Проте кілька хвилин і всі втихомирюються. Як і в більшості закладів Дніпропетровщини, заняття у Криворізькій спеціальній школі для дітей з порушеннями слуху та тяжкими порушеннями мовлення сузір'я проходять дистанційно. Тут здобувають освіту і проходять реабілітацію 162 дитини. Частина з них зараз за кордоном. Але завдяки сучасним технологіям та унікальному колективу педагогів уроки йдуть за графіком. Зараз будемо рахувати. Давайте пригадаємо таблицю множення. Серед дисциплін і українська жестова мова. Уроки веде Ольга Біланова, також випускниця сузір'я. Вона добре володіє українською жестовою та українською словесною мовами, що допомагає їй бути успішним педагогом спецшколи. Методика навчання вчительки базується на одночасному вивченні цих двох предметів. А ще Ольга Біланова зробила телеграм-канал, де викладає відеоролики та проводить заняття жестової мови для колег, учнів та їхніх батьків. Дівчинка. Велику увагу спецшколі приділяють заняттям спортом. До кожного учня індивідуальний підхід, зважаючи на стан здоров'я та підготовки, говорить вчитель фізкультури Олег Дерлюк. Уроки онлайн. Починається все з розминки. Починаємо наш урок. Перша вправа – ставимо руки на пояс, нахиляємо голову в сторону. Один, два, три, чотири. На Дніпропетровщині три спецшколи для дітей з порушеннями слуху та мовлення. Втім, сузір'я – потужний ресурсно-методичний центр. Криворізькі педагоги розробляють багато практичних рекомендацій для колег з власного досвіду. Серед них – підручники для першого класу розвиток слухового сприймання і формування вимови та модульна програма з української жестової мови для 5-6 класів спецшкіл для дітей з порушеннями слуху. Після освітнього процесу у другій половині дня з дітьми працюють фахівці. Це вчителі-логопеди, вчителі-сурдопедагоги, які працюють з дітьми відповідно до нозології дітей, відповідно до їхнього порушення слуху або мовлення. Однак не лише потребами учнів переймаються у спецшколі. Від початку воєнних дій колектив активно долучився до волонтерства. Виготовляють грілки, пічки, пальники. Наприклад, окопні свічки спершу робили з воску та картону, але останнім часом додали гелевий антисептик. Новатори діляться. Він дуже гарно горить і дає багато тепла. Водночас диму зовсім немає. А ще вигадали для ЗСУ сольові грілки. Сода, оцет, вода і звичайна пружина всередині, що активує обігрівач. Якщо її похилитать, пошевелить, то починається кристалізація. І за рахунок цієї кристалізації багато виділяється теплоти. Нагрівається воно до 54 градусів. Впродовж 1-2 годин вона буде тепла. Цими ноу-хау, як і новаторськими матеріалами для навчання дітей, колектив Криворізької спецшколи готовий ділитися з усіма охочими. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Українським дітям українську книгу. До Центральної бібліотеки Дніпра прибули книги для дітей вимушених переселенців. Фонди головної книгозбірні міста поповнили понад півсотні сучасних україномовних видань. Серед новеньких примірників – твори українських та іноземних авторів. Саме головне, що книги на украинской мове, какие, это как оружие. На передовой у нас люди сражаются за нашу Украину и за нашу мову. То здесь же то же самое, передовая нашей библиотеки, сражаются за наших дітей. На початку війни, коли в місто приїхали багато переселенців з Маріуполя, з Краматорська, з Дружківки, вони всі стали користувачами нашої бібліотеки. Тому ці книжки будуть такою великою підтримкою для них. Книга залишалася єдиним таким розрадником, психологічним, моральною підтримкою цих людей. Благодійна акція «Українським дітям українську книгу» – ініціатива Держкомтелерадіо, Офісу президента, Міністерства культури та інформполітики України. Видавці з усієї країни безкоштовно надають діткам-переселенцям підручники, посібники і художні книги. Їх висилають і маленьким біженцям за кордон. Наступний етап акції – забезпечити книгами пункти незламності. Всього надішлють понад 5 тисяч пакунків з кількома десятками видань в усі регіони України. До доброї справи долучилися і журналісти. До кожного пакунку Національна спілка журналістів України додає газету «Ми з України».
Це проєкт спілки журналістів, коли ми створюємо надихаючу газету для українців і публікуємо там найкращі матеріали, які виходять в українській пресі. І от робиться спеціальна друкована версія, яка передається особливо бійцям на фронт, бійцям ЗСУ, передається в прифронтові і деокуповані території, там, де, власне, об'єктивно немає комунікації, світла, інтернету, то, відповідно, вага саме друкованого слова, вона дуже велика. Ми завжди з бібліотекою співпрацюємо, деякі заходи теж, буває, спільно проводимо. Співпраця у нас завжди плідна, якісна, і, сподіваюсь, вона дійсно веде нас ближче до перемоги, вона сприяє все-таки тому інтелектуальному, душевному розвитку наших людей, наших дітей, нашого суспільства. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети дивіться на YouTube. Після випуску дивіться прогноз погоди. Бережіть себе, все буде Україна!